здається, цих людей, ці плакати я вже десь бачила. Ага. Зима, Київ, українські моряки. Вимагають зупинити корупцію. Це було торік. Сьогодні ми, моряки, прийшли під вашу будівлю Державної служби морського та річкового транспорту. А це січень 2022-го. Київ, моряки. Вимагають зупинити корупцію. Вони виходять на мітинги, бо кажуть, що з них деруть хабарі за право працювати. Хочеш отримати чи продовжити документи, щоб вийти в море – дай грошей. Дай грошей не лише офіційно, а й неофіційно. І йдеться не про сотню-дві гривень, а про тисячі доларів. Минулого року ми зняли про це великий матеріал з експериментом. Один моряк пішов складати іспити з хабарем, другий – без нього. Але якщо ви не бачили цей випуск, то вам ось за цим посиланням. І врешті-решт підпишіться на наш канал, бо пропускаєте найцікавіше. Далі були обіцянки старого міністра, обіцянки нового міністра, гучні заяви СБУ, обговорення на конференціях, обнадійливий закон, радість перемоги і... Вони вернули просто стару корупційну схему, яка приносила 150 мільйонів доларів в рік. Так, стоп, невже корупція повернулася? Чому моряки знову виходять на вулиці, а не в море? Вся ця система електронна, яка є на зараз для моряків, вона залишилась тією самою, з якою боролися, яке накривало СБУ та вилучали реєстр і інші речі. Неможливо зараз опять без агента нічого зробити. Тобто від 3 тисяч до 10, в залежності від должності, требують взятку за те, щоб отримати законний документ. Дивіться уважно. Бачите? Оце найтупіше, що можна зробити з постраждалим, який потребує вашої допомоги. Щоб врятувати постраждалого, а не добити його нафіг, пройдіть курси першої допомоги. Ми зібрали для вас декілька посилань на них під цим відео. Вони всі безкоштовні і вартують того, щоб витратити півдня. Така от наша дружня порада і соціальна реклама. А замовити комерційну можна в чат-боті, який теж під цим відео. Але для початку нагадаю, у чому, власне, була схема. Для виходу в море раз на 5 років моряк має підтверджувати робочі документи. Бо робота складна і небезпечна. В морі кожен відповідає не тільки за себе, але й за команду. Ну і прогрес, техніка швидко змінюється, і треба вміти з нею працювати. Хочеш підвищення по роботі та на здоров'я? Тільки і свої знання теж треба довести. Тож і для підтвердження профпридатності, і для підвищення кваліфікації моряків відправляли збирати документи і йти на іспити. Отут, власне, і починалася корупція, бо ані нормально подати документи, ані скласти іспит без хабаря було неможливо. З минулого року іспит – це автоматизований тест. Моряку давали час, енну кількість питань і... І жодного шансу на перемогу, якщо не заплатив так званому агенту. Агент, чи навіть агенти, бо насправді їх багато, це такі собі посередники, які роблять за моряка усе, так би мовити, під ключ. Реєструють заявки, збирають документи і, головне, гарантують успішно складений тест. З моряка тільки гроші і хороший настрій. На даний момент нет варіантів здавати самому. Все принудительно за долар. Негатив в тому, що в моряків, на жаль, немає права вибору. Навесні 21-го ми разом з моряками провели експеримент. Один моряк, Андрій, дав 4 тисячі доларів хабара і, не готуючись, за 15 хвилин склав іспит. Навіть не так. Андрій спеціально майже на всі питання тесту обирав перший варіант відповіді. Переважно він був неправильним. Але результат ви вже бачили. Іспит складено, бо хабар. Другий моряк, Олександр, принципово гроші не платив. І проблеми у нього почалися ще на старті. Спочатку кабінет моряка, електронна система, яка б мала б спростити життя морякам, довго не приймав документи про його робочий стаж. Потім йому не призначали час іспиту. Олександр все подолав, хоч і зайняло це багато часу. Подолав електронний кабінет сам, без грошей, на відміну від тесту. Моряк з 12-річним стажем готувався до іспиту, складав тест годину, роздумуючи над кожним питанням. Але провал по усім розділам. Я чув такі нарікання саме тому, і я запропонував, щоб, власне,
система тестування була не та, яка розроблена була і наразі працювала, а використовувалася міжнародна система CES-6. Коротше, і тодішній міністр Криклій проблему визнавав і збирався подолати. І міністр нинішній Кубраков визнавав і збирався подолати. І Верховна Рада підключилася. Більшістю підтримали закон, що дозволив морякам підтверджувати робочі документи без іспитів, спираючись на їхній стаж. А для тих, хто стажу немає чи вирішив піти на підвищення, ввели новий міжнародний тест. СБУ гучно заявляла про викриття показаної нами схеми, проводила розслідування, когось обшукувала. Коротше. Чиновники піарились. Морякам і активістам обіцяли повну прозорість. Захищений електронний кабінет без агентів. Новий, не керований вручну тест. Підтвердження документів по довідкам з роботи. Вони раділи, ми раділи, всі раділи, але... 4 ноября повністю вернулась корупційна схема, яка включає в себе незаконний кабінет моряка, незаконне програмне забезпечення НТЗ онлайн і незаконний повністю управляємий в ручному режимі АСТ-тест. А що було 4 листопада, запитаєте ви? Міністерство інфраструктури, ваш вихід. За результатами спільної роботи фахівців Міністерства інфраструктури та Міністерства цифрової трансформації розпочати функціонування інформаційних систем, пов'язаних з електронними сервісами для моряків. Зараз поясню, про що йдеться. Коли СБУ викрала схему, електронні сервіси для моряків були фактично заблоковані, бо з них, власне, і починалася корупція. Щоб хоча б завантажити в них документи і отримати ок, прийнято, потрібно було або заплатити агенту хабар, або ж сивіти, пити корвалол, витрачати купу-купу часу і все одно не факт, що вийде. Тоді ж моряки подавали документи вручну, буквально у віконце. І це, не повірите, працювало без хабарів. І тут, в листопаді, міністерство повернуло електронний кабінет моряка. Ага. Той самий електронний кабінет, який і був першим етапом корупційної схеми. Коли загружаєш документи, вони морозять, можуть там 2 тижні, місяць, а потім кажуть, скани плохого качества. Я, наприклад, жду підтвердження своєї послужної книжки моряка вже більше місяця. Я вчора дзвонив. Послужну зараз взагалі невозможно. І вони кажуть, ну ждіть, ждіть. Мені верифікували послужну книжку моряка. Лише одну сторіночку, яка містить десь приблизно до 100 символів, 1.5 місяці. По-друге, мені верифікують стаж. Вже майже 3 місяці йде верифікація мого стажу. Я не маю змоги вийти на чесне тестування, щоб підвищити своє звання. Моряки кажуть, зі старими проблемами повернулися і ті, хто їх вирішує за гроші. Ти не успіваєш реєструватися, ну, в цьому кабінеті моряка, і мені поперли на почту всякі від непонятних людей, де я... Ну, до этого ни с кем, ну, не контактировал. Ну, пошли, получается, предложения там всякие сделать, платно документы и так далее. Сколько хотят денег? Я за деньги даже не разговаривал. Там просто они мне прислали на почту, мы можем вам помочь с документами, со всеми делами. Я просто их сразу спам отправлял. Так. Добрый вечер. Сколько стоит обновить документы? Балкера или да. Кого? Да. Ага. И вот ответ агента. Здравствуйте, 400 тысяч долларов. Ну ок, до кабінету моряка є питання. Хоча б звідки агенти дізнаються, кому пропонувати свої послуги? І чому подача документів через електронні сервіси знову ще той виклик? Але ж тестування тепер чесне. Он навіть міністр Кубраков нещодавно цілий пост морякам присвятив. Хвалився успіхами, тест згадував. Казав, що нарешті ввели нову програму тестування. Тепер вона міжнародна. Перше тестування в CES-6 відбулося ще в листопаді минулого року. На даний час маємо 126 складених іспитів, з яких 77 складені успішно. Ми бачимо, що наразі попит тут ще невеликий, однак я впевнений, що ні в кого не виникає сумнівів у прозорості та адекватності цього інструменту. У майбутньому плануємо поступово повністю перевести тестування моряків у цю систему. Але для цього усі повинні бути готові складати іспити англійською мовою, як цього вимагає власник продукту. Так. Чесну програму тестування CES-6 запустили, і моряки, що виходять на мітинги проти корупції, претензій до її чесності і прозорості не мають. Ба більше, вони вимагають тільки її і залишити.
бо паралельно лишилася і стара система тестування, що зветься АСТ. Це прямий шлях до... А тут достатньо просто нагадати про наш експеримент з Андрієм і Олександром. Ось це той самий старий АСТ-тест. Моряк, який складав його за хабар, тупо тиснув перший варіант і склав. А моряк, який готувався, обдумував відповіді, але не платив, тест не пройшов. А зараз буде трохи цифр. З 4 листопада по 19 січня на АСТ-тестування записалися 4843 моряки. З них 3980 тест склали. На АЦЕС пройшли 134 моряки, 82 склали. І тут ви можете справедливо запитати, тож чому така статистика? Чому моряки кричать про нечесність, а самі обирають нечесний тест, проти якого і виступають? Ми теж це запитали. Відповідь була така. Ті, хто хоче скласти чесний тест, просто не можуть на нього потрапити, бо не можуть чесно отримати підтвердження документів в електронному кабінеті моряка, а без них на тестування не запишешся. Якщо ти заплатиш від 3 до 8 тисяч доларів, то тобі легенько за 2-3 тижні зробить повний пакет документів і не потрібно буде нічого очікувати. Це проста відповідь на питання, чому на цей тест виходить з листопада місяця лише 126 моряків, а на АСТ-тестування кожного дня виходить біля 100 людей лише у Одесі. До речі, коли електронний кабінет не працював, от прям до листопада, морякам було добре. Хтось навіть встиг без хабаря документи отримати. А коли запрацював і чиновники знов не вносять документи вручну, моряки кажуть, чесна система поламалась. Ребята действительно получали подтверждение, но теперь, дабы не терять потоки, чиновники, да, и заинтересованные люди придумали такую схему. Они не вносят эти законные документы, да, подтверждения, которые получены в госорганах, просто в реестр, утверждая, что, ну, у нас нет доступа в реестр, мы не можем туда загрузить вручную. Навіщо Міністерство Кубракова залишило старий корупційний тест як альтернативу, якщо в постах хизуються новим? Чому повернути електронний кабінет змусив моряків виходити не в море, а на вулицю? Чому агенти знову пропонують свої корупційні послуги морякам? І врешті-решт, корупцію у сфері дипломування моряків вже перемогли, чи ще треба почекати? Коротше, питань до покращення системи дипломування моряків стало ще більше, ніж було минулого року. І усі варіанти пошуку відповідей ведуть до одного міністерства. Ну то давайте питати. Але перш ніж питати, я хочу подякувати кожному із вас, бо завдяки вашій підтримці і вашим донатам ми можемо не лише викривати схеми, але й дотискати і отримувати відповіді, які допомагають боротися із цими схемами. Тож долучитися до нашої команди і підтримати нас можна ось за цим посиланням або на Патреоні. Чому моряки знову виходять на вулиці? У багатьох моряків обґрунтовані претензії щодо вдосконалення системи, дійсно обґрунтовані, ми реагуємо на них. Ну, знаєте, але є люди, які виходять для картинки. Це Юрій Васьков, він заступник міністра інфраструктури. На цій посаді лише з червня, але його прізвище вже потрапило на плакати моряків, що виходять на акції. В переліку тих, хто винен в тому, що корупція повернулась, написано ваше прізвище. З чим це пов'язано? Тому що я заступник міністра, який координує діяльність галузі водного транспорту. Тож, якщо Васьков відповідає за сферу моряків, давайте в нього про претензії моряків і питати. Так, а корупція починається де? В електронному кабінеті моряка. З нього і почнімо. Він знаходиться під контролем державної організації. За інформацією цієї державної організації, доступ якийсь несанкціонований до цього реєстру, він неможливий наразі. Застосунок, схоже, той самий, але зі слів замміністра все під контролем. Тоді чому моряки запевняють, що як тільки ти там зареєструєшся, одразу починаєш отримувати комерційні пропозиції від агента? Агенти самі виходять на моряків, тільки тих, які зареєструвалися тут. Яким чином до них потрапляють дані про моряка, якщо це захищений державний застосунок? Ось в чому проблема. Я не можу коментувати, тому що саме такі випадки, що після реєстрації хтось звертається до моряка, мені невідомі. Мені відомі випадки, коли моряк ищуть посередника, так? Заступник міністра не знає про ініціативних агентів. Ну ок,
Дивіться, ось так агенти пропонують корупційні послуги морякам. До речі, моряки, а накидайте нам в інстаграм ще скріншотів от таких пропозицій для колекції, так би мовити. Так, наступний закид – документи і безкінечно довга верифікація їх в кабінеті моряка. Ще є скарги від моряків, що невідомі терміни верифікації документів, які вони завантажують, власне, за стосунок. Таку інформацію ми чули. По-перше, скажу, що у кожного моряка є два шляхи теоретичних подачі документів. По-перше, це самостійно, через застосування цього мобільного додатку. Так? Чи моряк може прийти особисто, принести всі свої документи, працівник державного підприємства занесе всі документи за нього. Упс! Здається, не все так оптимістично. Щодо другого варіанту, моряки кажуть, є проблеми. Хочеш, не хочеш, а застосунок встановлюй. Там просто ти обязан, зараз якщо зробити сертифікати, ти повинен одразу брати і реєструватися в цьому кабінеті моряка. Ви знаєте, що на місцях оцей другий варіант особисто занести документи, принести, щоб їх там потім підписали, він не працює. Відмовляються у моряків приймати ці документи. Це не так. Я цю інформацію отримав на минулого тижня. Перевірив її особисто, це не так. Ну, заступник міністра каже, що перевіряв особисто. І я навіть вірю, охоче вірю, що у заступника міністра документи приймуть без відмов і застосунків. Ми зробили порівняння, пофамільне порівняння. І у середньому 2 тижні у нас вийшов результат верифікація, що на одну систему, що на другу. Але саме на цьому ми звертаємо зараз увагу на цифровізацію, на перевірку документів. І у будь-якому разі терміни верифікації, вони безумовно повинні бути найшвидшими. На жаль, стан підготовки документів, він теж зовсім не завжди відповідає вимогам законодавства. Випадки, коли були завантажені документи, які не відповідали дійсності, вони, на жаль, існували багато. Підсумуємо. За версією міністерства, моряки самі винні. Бо часто подають невідповідні документи. Але терміни так, мають бути швидшими. Але це більше констатація проблеми, ніж обіцянка її вирішити. Наступний закид. Ті, хто отримав документи, поки електронні сервіси не працювали, тепер не можуть їх внести в реєстр. Справедливе питання, тому що коли вилучили реєстр старий, так, а ще не повернули його на державні ресурси, тоді було прийнято рішення тимчасово працювати в паперовому вигляді. І за той період часу там декілька сот документів було видано. І зараз дійсно їх необхідно внести в реєстр, який знаходиться на ресурсі GOV.ua. Роботують наші фахівці інспекції. Ми вважаємо, що ми протягом 2 тижнів максимум це зробимо. Це дійсно справедливе питання від моряків. Фух, хоч тут позиції збігаються. Ну а тепер найцікавіше. Чому взагалі цей АСТ-тест залишився, якщо на нього багато нарікали? І неодноразово були випадки, які давали зрозуміння, що він керується вручну. Я в інтернеті бачив навіть оголошення вже з пропозицією ЦЕС-тест. Підготувати та здати за моряка. Я не розумію, як це можливо, але це якщо ми говоримо про інформацію, яка існує. По-перше, ЦЕС-тест, він викладений лише англійською мовою. І компанія власник цього продукту, вона відмовилась, це неможливо перекладати на українську і навіть на російську. Це перше. Тобто далеко не всі бажаючі здавати іспит, вони його зможуть мати можливість здати на іноземній англійській мові. Перше. Друге, ЦЕС відмовилась надати, опублікувати перелік питань з переліком вірних відповідей. О, новий тест англійською, тому старий лишили нібито для тих, хто англійською складати не хоче. І тут нагадаю слова Артура, ось цього моряка,
Він зауважив, переважно всі, хто співпрацює з агентом, обирають старий тест. А ті, хто не хочуть платити хабарі, цілком готові обрати новий тест – англійською. Але вони не можуть його обрати, бо до цього етапу їм треба пройти кілька кіл пекла. Завантажити документи, верифікувати. Коротше, охочих на це багато, але дістаються не усі. А ще довго буде працювати цей ЕСТ-тест? Ми сподіваємось, що як тільки буде зроблено новий продукт, який також має містити модуль з тестування, за інформацією проєкту, який надає технічну допомогу, ми вважаємо, що це можливо зробити за термін десь 4 місяці. А це вже хоч якась конструктивна новина. Міністерство обіцяє зробити нову систему замість кабінету моряка. І нібито вона матиме і модуль з новим тестом. Але треба почекати. Чекати мінімум 4 місяці. Так що мінімум 4 місяці, вочевидь, сфера дипломування моряків лишатиметься і далі корумпованою. А як вам здається, корупцію подолано в сфері дипломування моряків, чи ще треба? Ми точно робимо кроки у напрямку подолання. Точно ми покращили прозорість. Точно ще є, що робити в цьому напрямку. І ми так вважаємо, що з розробкою нового продукту і з контролем існуючих, безумовно, за підтримку правоохоронних органів, нам це вдасться зробити. Якщо зараз існують деякі непрозорі схеми, то це точно не завдяки нам, так? А це те, що ще нам не вдалося викоренити. Тепер підсумуємо. Моряки знову на вулиці. Бо кажуть, що разом з поверненням електронних сервісів повернулися і агенти, і хабарі, і старий дірявий тест нікуди не подівся. Новий чесний тест морякам майже недоступний. На нього просто не можна потрапити через безкінечну верифікацію документів у кабінеті моряка. Старий корупційний тест продовжує працювати, а разом з ним і агенти-посередники. Міністерство все знає. Ну, майже все. Але, каже, вони ні до чого. То хтось інший поганий чудить. І взагалі моряки часто самі винні. То не так документи подають, то не той тест обирають. Тож виникає ще одне питання. А чи не йдуть гроші, які агенти збирають з моряків, на підтримку такої позиції? І щоб додати цьому матеріалу хоч трошки позитиву, зафіксуємо. Влада знову обіцяє запровадити нову чесну систему. Десь ми це вже чули. До речі, у моєму новому відео про нові пригоди Клочка Денис оголосив конкурс. Так от, ми обрали переможця, і ця крута футболка поїде до людини за ось цей коментар. Напишіть нам у Фейсбук чи на Інстаграм, куди її відправити. І ми дуже любимо сюрпризи і коментарі, тож вирішили започаткувати традицію і постійно вам щось дарувати.